Є знижки на таблетки Карсил. 10% в аптеках Подорожник, ПАМ та Ощад. У Туреччині заявили про вилучення третьої за обсягом партії кокаїну в історії країни. Понад 600 кілограмів кокаїну, здебільшого в рідкому вигляді, конфіскували під час операції в трьох провінціях. Окрім цього, правоохоронці вилучили понад 800 кілограмів хімічних речовин, які використовували, аби виробити наркотик. Міністр внутрішніх справ Туреччини Алі Єрлікая заявив, що поліція змогла викрити міжнародну банду. Її очолював лівано-венесуельський громадянин, який був одним із чотирьох затриманих іноземних членів злочинного угрупування. Він разом зі своїми підпільниками використовували виноградники Анталії для зберігання хімікатів і переробки кокаїну, який замаскували під добрива. Моніторингові групи стверджують, Туреччина стає все більш важливим транзитним вузлом для кокаїну, що надходить з Південної Америки до Європи. Уряд Греції запровадив програму компенсації для туристів, які влітку минулого року були змушені достроково повертатись додому через лісові пожежі на острові Родос. Вони можуть подати заявку на ваучер вартістю до 500 євро, щоб покрити витрати на розміщення у готелі протягом тижня. Сума буде залежати від того, скільки коштувала поїздка у минулому році. Перший етап видачі ваучерів діятиме з цього тижня до 31 травня включно. Наступний – з 1 жовтня до 15 листопада. Інтерес до такої пропозиції висловили вже 5 тисяч людей. У Фінляндії купують нове авто для президента. Офіс президента Фінляндії повідомив про закупівлю нового захищеного автомобіля Audi A8. Його вартість склала близько 1 мільйона євро. Новий автомобіль має замінити попереднє авто, яке було основним транспортним засобом для робочих поїздок лідерів держави. Йому вже 12 років. У Фінляндії президентське авто купують на тривалий час та оновлюють відповідно до інституції країни.